Коли ми закриваємо реєстр цілком, ну, наприклад, кадастрову карту, це скоріше нагадує такий, знаєте, спосіб лікування головної болі гільйотиною. Це не про поганців, наприклад, у владі чи корупціонерів, які все закривають. Це і про необізнаних громадян, які не знають, що мають вимагати відкритість і підзвітність. Немає бажання у громадськості контролювати ефективність влади, немає бажання владі звітувати. Це ж простіше не звітувати. Убезпечення роботи компанії, бізнесу від співпраці з контрагентами, які мають російський слід. Ми вважаємо це супертоксичним в Україні. Поза межами України ставлення до цього інше. Просто формуємо прозоре бізнес-середовище і намагаємося підсвітити всіх негідників, які фінансують Росію. От і все. Які плани на наступні 10 років? Захопити весь світ. Я так це бачу. Ну це якщо дуже коротко. Чи пропонували тобі продати бізнес U-Control? І якщо так, то скільки пропонували? Зараз обхохочемося. Всім привіт, з вами U-Control, мене звати Богдан Лупашко. І сьогодні, напередодні 10-ї річниці з дня заснування компанії, ми вирішили поговорити з Сергієм Мільманом, засновником та CEO компанії U-Control, про ці 10 років, а можливо і про роки наступні. Тож, привіт, Сергію. Здорово. Дякую, що прийшов. Дякую, що запросив. 10 років тому U-Control почав свою діяльність. І трошки більше 10 років тому почалась війна. Коли було важче? Тоді чи зараз? Морально, мабуть, зараз важче, але загалом у нас постійно щось відбувалося. І складно сказати, що були часи, коли було суперлегко. Спочатку це був стартап, і треба було переконати всіх, що має сенс те, чим ми займаємося. Потім була чергова криза з СБУ, потім ковід, потім вторгнення. Тобто, насправді, якщо так порахувати роки, коли щось не відбувалося, то, може, нічого і не вийде. Тобто, всюди було плюс-мінус однаково, але зараз трошки важче? Зараз трошки важче, тому що зараз у кожного в родині є в оточенні кількість якась людей, які або залучені в ЗСУ, або вже постраждали від дії агресора. Тобто, це торкається кожного, тому, безумовно, зараз морально важче. А ти можеш зараз назвати три найбільші перемоги і три найбільші поразки або виклики, які не вдалося подолати? З того, що не вдалося подолати, це вихід на міжнародні ринки, як ми це для себе представляли, виявляли. Не вийшло, можливо, переконати багатьох іноземних партнерів в необхідності упередженого ставлення до партнерів, які мають російські зв'язки. На жаль, поки що бізнес-інтереси вони переважають. І третє, мабуть, не вдалося знайти необхідних слів і аргументів для того, щоб зменшити той обсяг інформації відкритої публічної, суспільно важливої, яка була закрита і досі не відкрита. А щодо успіхів, то думаю, що варто сказати про рестарт YC World. Це абсолютно нова платформа, і на сьогоднішній день вона значно краще дозволяє відшукувати російський слід, ніж раніше, і взагалі вирішувати задачі пошуку токсичного сліду та міжнародного наскрізного. А крім того, це рестарт ринків YC Market, який дозволяє нам вперше говорити не тільки про ризики, але й про нові можливості. Ну і, звісно, Академія U-Control, яка на сьогоднішній день вже провела, я навіть не зможу перелічити кількість тренінгів і скільки там навчено людей, але тішить те, що кількість людей, які знають про відкриті дані, знають про комплаєнс, і тепер вже у нас з'явилися нові курси, пов'язані з осінтом, збільшується, обізнаність збільшується, а я сподіваюся, що це вплине в тому числі і на критичне мислення, і на адекватність багатьох управлінських рішень, які приймаються в країні. Мені здається, що глядачам зараз було цікаво, чому не вдалося вийти на іноземний ринок, бо багато хто намагався, в декого виходило, в декого ні, а в чому була проблема виходу у нас?
У нас вона не була, вона все ще лишилася, на жаль. Це проблема масштабування на іноземні ринки, коли ти тестуєш гіпотезу, вона не спрацьовує, обираєш наступну, вона також не спрацьовує, і тут у тебе дилема, чи закінчити, все кинути, чи продовжити. Ми хочемо продовжити, і на сьогоднішній день та гіпотеза, яку ми перевіряємо зараз, вона видається вже більш успішною і вдалою через те, що технічні виклики, які тоді постали перед минулою версією продукту, вони зараз вже долаються досить успішно. Є така думка, що за кордоном іноземні країни і бізнес не так близько сприймають український бізнес і не дуже пускають його в своє середовище. Якщо говорити про наш YC World, там же ж багато конкурентів. Як поділися досвідом, як з цим боротися? І чи може це неправда, може нас там чекають, а ми не йдемо? Ну, я не думаю, що взагалі десь нас чекають загалом. А основна проблема – це те, що ми гірше розуміємо їх інформаційне поле, гірше розуміємо їх пріоритети, їх, скажімо так, тренди сьогодення. І гірше розуміємо взагалі менталітет інших людей на інших континентах чи в інших країнах. Через це виникають труднощі, як правильно донести цінність. Завжди цінність, яка видається нам цінністю, наприклад, убезпечення роботи компанії, бізнесу від співпраці з контрагентами, які мають російський слід. Ми вважаємо це супертоксичним в Україні. Поза межами України ставлення до цього інше. І тут немає сенсу якось сперечатися, можна пробувати переконувати, але змінити світ не вдасться. Підлаштовуватися треба. Мені не подобається підлаштовуватися. Адаптовуватися. Адаптовуватися під ті обставини, які зараз тебе оточують, і знаходити, як можна реалізувати свою стратегію з урахуванням оцих змінних нових. Я зайшов в U-Control, і в карті компанії U-Control ТОВ побачив, що торік ми заробили 140 мільйонів гривень. Як вдалося досягти цієї цифри? І взагалі, чи це досягнення, чи це просто індексація з попередніх років? Не знаю, ти так морщиш лоб, якщо мені здається, що тобі не подобаються ці дані. Мені не подобається вже це питання. А якщо ти не хочеш відповідати? Ну, якщо дуже коротко. Прямо от, відповідаючи на питання, як так сталося, що ми не збанкрутіли, а продовжили розвиватися в досить складний час, то тут сукупність фактора спрацювала. Перше, штучний дефіцит даних, який створили розпорядники даних, відповідні служби і інші держоргани. Як їм це вдалося? Ну, це закрили реєстри? Феноменально, так. Да. Те, до чого не дісталися росіяни зі своїми хакерами, повиключали просто з резеток, мабуть, і повимикали. Як наслідок, постріл собі в ногу, і правоохоронні органи влади, і бізнес, всі взагалі просто втратили можливість якось орієнтуватися в бізнес-середовищі. Та й не тільки, бо закрили ж значно більше наборів. Звісно, що це викликало дуже серйозний попит на дані, але враховуючи те, що в цей момент відбувалася активна фаза вторгнення, то особливо можливостей купувати чи якісь бюджети формувати на придбання систем U-Control нікого не було. Не в бізнесу особливо, не в органі влади, не в правоохоронців. І перший рік ми просто допомагали, намагалися усвідомлювати свою відповідальність. Раз так вже повезло і в якійсь мірі, раз так вже сталося завдяки професійним діям команди, що ми встояли і продовжуємо надавати доступ до суспільно важливої інформації, то, звісно, такий момент, як не має там затвердженого бюджету, не може нас зупиняти. Ми маємо все одно допомагати в даному випадку суспільству вирішувати важливі аспекти. Крім того, звісно, варто зазначити, що поступово збільшується все-таки обізнаність людей в необхідності перевіряти своїх контрагентів, а під час таких масштабних подій, як то війни, катастрофи, зазвичай збільшується частотність шахрайських дій,
і, скажімо так, ризики для бізнесу і для громадян, вони зростають. Тому я, можливо, саме через ці фактори міг би пояснити збільшення попиту на U-Control. Тобто у нас збільшився попит, вірно? Безумовно, він збільшився в різних сферах, в яких ми навіть раніше ще не працювали. Загалом бізнес почав більш ретельно ставитися до, скажімо так, взаємовідносин з іншими партнерами. І не в останню чергу це через те, що збільшилася частотність шахрайських дій, корупційні схеми, тиск правоохоронців на сьогоднішній день. Ми вже читаємо про це не вперше в медіа. А все це вимагає обізнаності про себе, про оточуючих контрагентів, про партнерів, про конкурентів. І без даних, ну, мені видається дуже складним зараз взагалі будувати бізнес успішний. А чи не створив отакий попит, опір з того боку, з боку тих, кого можуть викривати? Чи є протидія цьому? Ну, відкритості, прозорості, підзвітності завжди є опір тих, хто сподівається отримати певний зиск від закритості. Так. Таких людей завжди вистачає. Чи є ризики взагалі у сфері відкритих даних і чи може погіршити ситуація? Так, вона, звісно, може погіршитися. Ну, наприклад, візьмемо щось конкретне. Останні кілька місяців з'являлося багато розслідувань, пов'язаних з реєстром нерухомості. Вони стосувалися різних високопосадовців, співробітників різних структур. І це викликало, ймовірно, певне незадоволення, яке на сьогоднішній день може вилитися в закриття, наприклад, реєстру нерухомості чи автотранспорту. Чи досягнуть ці незацікавлені у відкритості і підзвітності особи своєї цілі? Мені складно сказати, це залежить від нас, від суспільства, наскільки ми будемо опиратися цьому, наскільки ми будемо вважати це проблемою і привертати увагу до цього наших знайомих, колег, медіа і тиснути на владу, аби цього не було. Тому що взагалі відкритість і підзвітність – це не про поганців, наприклад, у владі чи корупціонерів, які все закривають. Це і про необізнаних громадян, які не знають, що мають вимагати відкритість і підзвітність. І в разі відсутності цієї відкритості і підзвітності мають писати звернення, підписувати петиції, подавати в суд, якщо їм не надають публічну інформацію. Це процес взаємний. Немає тиску від громадськості, немає необхідності відкривати щось. Немає бажання у громадськості контролювати ефективність влади, немає бажання владі звітувати. Це ж простіше не звітувати. Легше надавати якісь маніпулятивні релізи, ніж обґрунтовувати кожне своє рішення даними. Звичайно, легше. Якщо ми хочемо полегшити владі її діяльність і зменшити ефективність, ми можемо не звертати увагу на відкриті дані і не контролювати владу. Якщо хочемо чогось іншого, то ми можемо досягти інших цілей, наприклад, більшої відкритості. Але для цього треба підключатися кожен раз, коли ми бачимо, що є ризики закриття тих чи інших даних. Бо коли ми закриваємо реєстр цілком, ну, наприклад, кадастрову карту, це скоріше нагадує такий, знаєте, спосіб лікування головної болі гільйотиною. Тобто, в принципі, воно має вирішити проблему головної болі людини, але наслідки від цього настільки руйнівні, що ти вже замислюєшся, може краще було б з головною болю трохи побути. І от так само відбувається з даними. Коли ми без розбору, не використовуючи вже напрацьоване законодавство, наприклад, трискладовий тест, який дозволяє визначити, що безпечно, що небезпечно, а просто наобум емоційно закриваємо дані, то ми просто далі наосліп, як суспільство, рухаємося і потім отримуємо наслідки цього. Ну, простий дуже приклад. Закрили кадастрову карту, і немає інформації, наскільки я знаю, по вирубках в лісах. Як наслідок зростання подібної вирубки незаконної, як наслідок збільшення кількості кримінальних справ, пов'язаних із цим, за той період, який ця інформація була закрита. Це такий простий, прямий наслідок від закриття даних.
чи були обґрунтовані ці закриття даних? В 99% не були. Вони зазвичай або емоційні, або корупційні. І тут, звісно, без консолідації суспільства для вирішення цієї проблеми складно буде очікувати на якийсь інший позитивний результат. На початку встановлення Ю-Контрол була сформована місія – це формування прозорого бізнес-середовища. Як вона трансформувалася і як би ти зараз назвав те, що ми робимо? Формуємо прозоре бізнес-середовище. Тільки тепер закритими відкритими даними. Не тільки в Україні, а й поза межами. А що стосується закритих, та ні, ми, як і раніше, працюємо з відкритими даними, просто обсяг їх зменшується, і ми вимушені в такому випадку шукати альтернативні джерела, вже не офіційної інформації, а, можливо, публікація в медіа, які дозволяють нам закрити цей люфт, який виникає через відсутність часткової інформації. То ми формуємо зараз прозоре бізнес-середовище за кордоном? Ми взагалі не обмежуємося тепер кордонами. Ми просто формуємо прозоре бізнес-середовище і намагаємося підсвітити всіх негідників, які фінансують Росію. От і все. Ю-Контрол дає журналістам безкоштовні доступи, чи, як правильно сказати, безоплатні доступи до системи для того, щоб журналісти допомагали викривати корупцію. Ця співпраця змінюється з часом протягом цих 10 років? І якщо так, то як? І чи взагалі можна це співпрацею назвати? Що це таке? Це колаба, мені здається. Вона про те, що, перше, ми живемо в Україні, ми хочемо, щоб ситуація змінювалася. Ми володіємо даними і інформацією, яка може при правильному підході вплинути на ситуацію. Журналісти – це ті, хто якраз доносить її суспільству, хто пояснює складні моменти, вміє працювати з даними, перетворювати це на справжнє знання, яке можна вже передавати суспільству, підсвічує проблеми, які треба вирішувати. Чи змінюється ця співпраця з часом? Можливо, поглиблюється, тому що ми намагаємося більше зрозуміти, як працюють журналісти, чого їм не вистачає для того, аби робити якісніше, швидше розслідування, як витрачати на це менше часу, як знаходити нову інформацію. Це такий спільний процес, взаємний обмін. Ми намагаємося надавати інформацію, як можна скористатися нашими інструментами для аналізу відкритих даних і приносити користь більше суспільству. А вони зі свого боку підказують нам, чого не вистачає в системі, яких даних, якого функціоналу. От така от колаба між нами відбувається. Якщо ми подивимося років не на 10, а може і на 10 назад, скажи, будь ласка, чи змінювалися цінності при формуванні команди? І якщо так, то як вони змінювалися? Насправді, в мене зараз тільки слова подяки до всіх, хто працював в Ю-Контролі. І я думаю, що цінності формуються поступово, вони не формуються одразу. Хотілося б, звісно, сказати, що як тільки ми започаткували Ю-Контрол, в нас вже було прописано, кого і що, і як ми робимо, але такого не було. На початку важливо було взагалі спробувати донести цю думку, отримати фідбек і сподіватися, що якась кількість людей в це повірить і захоче цим займатися. Навіть я пам'ятаю, як складно було перших співробітників взагалі брати в компанію. Щодо цінностей, то я думаю, що вони поступово формувалися, і це пов'язано з різними факторами. Це і те, до чого ми хотіли і прагнемо, і те, що комфортно людям, і ті зміни, які відбуваються в суспільстві, вони теж викликають зміну цінностей. На сьогоднішній день я б оцінив нашу команду як креативну, відповідальну, ініціативну, відкриту. І це люди, які вміють з повагою ставитися до своїх колег і підтримувати їх. А крім цього, відчувають свій внесок в продукт і свій внесок в ті зміни, які ми несемо. І це мотивує ставати кращими і розвиватися. Думаю, так. Перед бліцом ще одне питання. Які плани на наступні 10 років? Захопити весь світ, я так це бачу. Угу. Ну, це якщо дуже коротко. А якщо ми розділимо там на рік-два?
тоді 10-ту долю світу, і потім кожен рік зростати ще на ту частину, яку ще лишилася. Ну, може, це не комерційна таємниця, якийсь дуже такий узагальнений план щодо захоплення. Тобто ми захоплюємо спочатку Європу, потім Штати, потім Африку і так донизу до Австралії, чи там якийсь інший напрямок буде. І мені подобається дуже хід твої думки. Я би взагалі почав з Австралії. Я дуже хотів би туди поїхати, тим більше там поруч ще Нова Зеландія. Але все одно прийдеться чекати перемоги. Тобто ми чекаємо перемоги і далі захоплюємо світ. Це такий план. Ну, хоча б поїдемо в Австралію. Добре, Бліц. Це питання, яке мене найбільше цікавило. Чи пропонували тобі продати бізнес U-Control? І якщо так, то скільки пропонували? У нас не доходило до конкретних пропозицій. Зазвичай це були інвестфонди, які працюють в Україні і які розглядають можливості для інвестування. Для того, щоб була конкретна розмова, треба, щоб з нашого боку було достатньо бажання. А зазвичай у нас спілкування було на рівні надайте певну інформацію додаткову, ми просто моніторимо стан речей, слідкуємо за вами. І хотіли би, коли ви замислитеся над залученням інвестицій, в першу чергу подумали про нас. Оцінка наша була різна в залежності від різних ситуацій. Але, якщо я не помиляюся, десь на рівні 10 мільйонів було років 5 чи 7 тому. 10 мільйонів доларів? Так, здається, так. Який найбільший виклик за 10 років був? Мені здається, ми про це вже з тобою розмовляли. Те, що в минулому, воно не вдається таким страшним, воно не вдається вже зараз таким емоційним. І невизначеність попереду – це більший виклик, мені так здається. Ну, це особисто моя оцінка. Якщо би ти подивився на ті 10 років назад і мав би можливість себе там зустріти і поговорити кілька хвилин, які би ти три поради собі самому дав? Ну, першу пораду я би дав собі, як каже моя донька, вір у себе, все вийде. Друга – це піклуйся про людей, які тебе оточують. Бо найбільша цінність U-Control та й будь-якої компанії, бізнесу, ідеї в людях, які її втілюють. Я думаю, що ця порада була б мені корисна. А третя? Була б ще й третя порада? Ні кисні. Ну, в тому сенсі, що все трапляється і все проходить. Не треба зациклюватися на проблемах, будуть ще більше. І треба звільнити час для того, щоб розрібати їх. Дякую. Будь ласка. Сергій Мільман, засновник SEO U-Control. Якщо у вас є запитання або коментарі, або побажання до нашої річниці, ювілею, пишіть внизу. А на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з U-Control.